На Хмельниччині вирішили врегулювати роботу міського громадського транспорту під час повітряної тривоги. Волонтери збирають гроші на позашляховик та реанімобіль для українських захисників, як ремонтують авто та як відвозять на фронт. Прогулялись Проскурівською, зайшли на стадіон та поганяли з дітьми м'яча. Як у Хмельницькому зустрічали пса-патрона. На Хмельниччині вирішили врегулювати роботу міського громадського транспорту під час повітряної тривоги. Для безпеки водії повинні зупинитися, відчинити двері та рекомендувати пасажирам перейти в укриття. Про це розповів начальник Хмельницької ОВА Сергій Гамалій. За його словами, найближчим часом підпише відповідний наказ. Відтепер водії громадського транспорту під час повітряної тривоги матимуть зупинитися на найближчій зупинці чи обрати безпечне місце для паркування. Також повідомити пасажирів про небезпеку та місце розташування найближчого укриття, відчинити двері та рекомендувати їм перейти в безпечне місце. Пасажири, котрі не бажають залишити транспортний засіб і пройти у сховище, зможуть продовжити поїздку за маршрутом. Сергій Гамалій додає, під час тривоги посадка пасажирів не проводитиметься, а транспортний засіб прямуватиме за маршрутом до кінцевої зупинки, де він буде перебувати до завершення тривоги. Після відбою тривоги водії відновлюють рух за визначеним маршрутом. Звертаю увагу, що органи місцевого самоврядування мають забезпечити перевізників переліками укриттів, розташованих за маршрутами руху транспортних засобів, а також розмістити цю інформацію на зупинках. Захищаючи Україну, загинув воїн з Хмельницької області Володимир Орловський. Чоловіку був 21 рік. Родом він з села Калачківці Кам'янець-Подільського району. Про це повідомив голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. Про час та місце прощання повідомлять згодом. Станом на 10 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 42 800 російських військових. Противник втратив 1832 танки та 4086 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 971 артилерійську систему та 261 реактивну систему залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 232 літаки, 193 гелікоптери та 185 крилатих ракет. За 168 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Так, куплену для військових машину фарбує волонтер Богдан Мельник. Чоловік каже, використовує для цього маскувальну матову фарбу кольору хакі. Має звиватися з кущами, де вона буде працювати. Та нічого не навчався, взяв краску і покрасив. Все. От бачу вон з буса, якого купляв в Норвегії, лишилась перемичка, сітка, то намалював такий паттерн на скору руку. Цю машину на фронт Богдан Мельник допомагає готувати волонтерам громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», розповідає координатор об'єднання Олександр Баурін. За його словами, військові звертаються із запитом на авто. Волонтери збирають гроші, купують його та відвозять на фронт. Приглядаємо автомобіль на польських, німецьких сайтах і вирушаємо, оформляємо всі виїзди і вирушаємо в дорогу. Приганяємо автомобіль в Хмельницький. Заганяємо його на СТО, перевіряємо його технічний стан. Якщо потрібно, ми його ремонтуємо, доукомплектовуємо, загружаємо різною провізією, яку ще хлопці там потребують. Зараз волонтери збирають гроші на позашляховик та реанімобіль для українських захисників на передовій. Про це розповіла голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерина Луцик. Волонтерка каже, збирають потрібну суму довше, ніж на початку повномасштабної війни. Хочу сказати, що спочатку це було набагато легше і ми збирали дійсно набагато швидше. Наш рекорд, напевно, був, це буквально за 3 чи 4 дні ми зібрали суму на машину. На 2 тоді машини ми збирали, 10 тисяч ми зібрали буквально за 3-4 дні. Зараз це набагато важче. На даний момент є можливості різні, придбати можна все, що завгодно, але дійсно нема коштів. Востаннє волонтери відправили на фронт такий реанімобіль. Його укомплектували всім необхідним, каже Катерина Луцик. Нам передали її наші ірландські друзі, українці, які в Ірландії, але вона була повністю порожня. Але там не було апаратури. І всю апаратуру ми вже доукомплектовували самостійно. Богдан Мельник каже, фарбує авто безкоштовно, таким чином долучається до допомоги армії. Ми допомагаємо, купляємо так само і готуємо машину на нуль. Бо це я можу робити, я рахую, що це мій найменший внесок в цю перемогу. У мене основна професія – це
бути художником. Я займаюся машинами. Катерина Луцик розповідає, з початку повномасштабної війни волонтери передали 35 авто для військових. Про збір коштів на позашляховик оголосили місяць тому. На сьогодні зібрали $1000 з потрібних 5. В середньому, якщо говорити за позашляховик, то в середньому він коштує біля $5000. Реанімобіль в середньому десь стартує від 10 000 євро, це без обладнання. Авто з-за кордону для військових привозить волонтер Олександр Баурін. Про їх потребу на фронті чоловік каже. Автомобілі дійсно потрібні армії, тому що що таке автомобіль? Це не просто бойова одиниця, це евакуаційна одиниця. Тобто, якщо починається обстріл, потрібен швидкий джип. Як розповів Олександр Баурін, авто, яке пофарбували, найближчими днями відправлять військовим для виконання бойових завдань. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Для дітей з Хмельницького літнього табору рятувальники вирішили влаштувати відкритий урок, як правильно поводитися з мінами та вибухівками. Прибуття пса-патрона для них – сюрприз. На подвір'ї аварійно-рятувального загону хмельницькі сапери влаштували виставку, де демонструють пристрої, з якими ліквідовують міни та вибухівку. Речниця чернігівських рятувальників Ірина Щукіна розповідає, хмельничани зараз працюють і над розмінуванням Чернігівщини. Ми дуже раді, що нам вдалося через, на жаль, такі події, які трапилися у нас в Україні, повномасштабне вторгнення, але перевернути увагу взагалі до структури ДСНС, а тим паче до такого напрямку, як розмінування. Пес-патрон приходить до дітей. Що він дуже хороший песик, він на ньому патрони не можуть бути, тому що він дуже малесенький. І це тваринка. Мені він понравився. А чим? Що він шукає міни. Сапери – це ті люди, які розміновують міни і бомби, і вибухівки. А пес-патрон – то вірний пес, який допомагає людям шукати міни, бомби і розміновує. Пес-патрон, що він розміновує бомби і допомагає саперам. Після фотосесії з дітьми патрона знайомлять із собаками, які працюють у хмельницьких рятувальників. На спеціальному майданчику з використаною вибухівкою пес демонструє свої вміння з розмінування. Після обіду пса патрона приводять на стадіон Поділля, де знайомлять чотирилапого сапера з хмельницькими спортсменами. Тут патрон вже може погратися, діти годують його з рук та бігають з м'ячем територією стадіону. Речниця чернігівських рятувальників Ірина Щукіна розповідає, собаку породи Джек Рассел-тер'єр на пошуки вибухівки кінологи тренували з 6-місячного віку. В травні цього року його планували брати в зону АТО ООС, але з початком повномасштабного вторгнення пес-сапер залишився на Чернігівщині. Діти повертаються до своїх домівок. Ворог залишив дуже багато небезпечних пасток. І через патрона доносимо до підростаючого покоління заходи безпеки по мінній діяльності. Для очільника військової адміністрації приїзд патрона не став сюрпризом. В щільному графіку посадовця пес нині зайняв чимало часу. Прогулялись Проскурівською, зайшли на стадіон, поганяли з дітьми м'яча. Виголосив Сергій Гамалій і урочисту промову. В Хмельниччині у нас є спеціальна нагорода, яку ми хотіли би йому на пам'ятку надати. Це за Хмельниччину є в нас така медаль, вона за зміцнення обороноздатності у захисті Хмельниччини та всієї України. Тому хотіли би ми презентувати йому таку медаль. Тримай. Це тобі на пам'ять. За словами речниці чернігівських рятувальників, патрона до Хмельницького привезли на обстеження у ветеринарний шпиталь. Діана Колесник, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Дитячий табір із назвою «Над Богом» запрацював у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва. Що кажуть відвідувачі табору та яка програма дозвілля? Планує повторити успіх. Як 17-річний спортсмен готується до чемпіонату світу? Табір «Над Богом» з денним перебуванням мистецького спрямування, каже директорка Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Марина Пилипак. За її словами, це друга зміна за літо. У минулі прийняли 115 дітей, у цій – 155.
Це дітки середньошкільного віку, як правило, це діти зі шкіл нашого міста. Є дітки, які вимушені були приїхати з певних причин до нашого міста. Діти знаходяться в таборі з 9 ранку, ну, приходять трошки раніше, тому що на 9 ранку вже сніданок, годують їх в 10 школі, і до 16 години. Обідня перерва, виходять на обід з першої до другої. Десятирічна Івана розповідає, чому вирішила відвідувати табір. Тому що в мене загалом не так багато друзів, і я хотіла познайомитись. І ще буде веселіше. Семирічна школярка Тая у другому загоні із назвою «Калина» каже, що найбільше подобається. Оце ігри і те, що ми просто сидимо в класі. Подобається, тому що хочеться з друзями ходити. А також я сюди попав безплатно, тому що я був на третє місце зайняв, коли розказував вірш по всьому Хмельницькому. За словами культорганізаторки Людмили Потапової, кожного дня програма дозвілля для дітей змінюється. Сьогодні називається «Вітамінка». Сьогодні ми намагалися дітей познайомити з різними групами вітамінів, з користю вітамінів. Намагалися до кожного певної групи продуктів підібрати групу, щоб дітям було цікаво зі спорту, і щоб діти в повсякденному житті могли використовувати ці продукти, бути жити здоровими, міцними і сильними. Наразі усі загони виконують завдання культорганізаторки. Капітан загону «Дружні» Аня розповідає, що потрібно зробити. У нас є фрукт і треба вітамінів написати, які там є вітаміни. Баскетні, яблуко. Зараз нам треба 6 У таборі проводитимуть флешмоби, розважально-пізнавальні програми, спортивні ігри як у приміщенні, так і на свіжому повітрі, розповідає Людмила Потапова. Ми складаємо, щоб це були здорові зберігаючі програми, спортивні, пізнавальні програми, рухливі ігри. Кожного дня в нас нова програма, відповідно до кожної програми підбираємо відповідні ігри, конкурси. Так як діти в нас різного віку, то ми намагаємось саме забезпечити потреби всіх дітей, і маленьких, і старших. Під час повітряної тривоги, зазначає Марина Пилипак, усі діти прямують в укриття. Ще в перші дні війни зробили такі спрощені укриття в зв'язку з тим, що в нас тут багато дітей під час навчального процесу. Зараз в частині розраховано укриття на 1000 дітей, ну і дорослих, якщо в цьому є потреба. Зараз в частині відбувається ремонт, інша частина в нас поки що функціонує, потім ми перейдемо ремонти туди. Так, там є все необхідне для того, щоб діти могли там певний час знаходитись. Ми підвели і воду туди, і освітлення. Перебування дітей у таборі є безоплатним, каже директорка. Батьки платять лише за харчування. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сєвєродончанину Валерію Воротінцеву 27 років. Свій бізнес він розпочав одразу після закінчення університету і запуску квест-кімнат. А потім відкрив у Сєвєродонецьку власну мережу кав'ярень. Я привик в Харкові ходити в определенну кафейню, мені це подобалось, тут мені цього не вистачало. Окей, думаю, давайте запускати кафейню, тому що я хочу ходити в кафейню, хочу садитися там, працювати за ноутбуком, хочу себе комфортно там почувати і пити вкусний кофе. За 3 роки Валерій відкрив у Сєвєродонецьку 5 кав'ярень та створив 25 робочих місць. Навесні збирався відкривати 6-ту та запустити новий напрямок в бізнесі – електросамокати. Втім, війна зіпсувала плани. Валерію прийшлося рятувати родину від війни у більш безпечне місто. Зараз він з родиною живе у Хмельницькому. Каже, бізнес вдалося релокувати лише частково. У мене було 5 кафеїн, у мене є тепер 5 кофемашин, одна згоріла, 6-та. Потім у мене є там 12 кофемолок, але у мене там немає холодильників, у мене там немає, наприклад, мебелі і так далі. Тобто у нас, як виходить, машина без 4-го колеса. Підприємцю вдалося вивезти з Сєвєродонецька 10 електросамокатів. Ще 25 докупив нещодавно. Валерій розповідає, для нього це новий напрямок в бізнесі. Тому зараз він вивчає усі тонкощі цієї справи та працює над помилками. 35 самокатів, да? Ми не учли те, що вони ламаються. Ми пішли в ва-банк, як звичайно, потратили всі гроші на 35 самокатів, вони почали ламатися, а у нас немає грошей їх ремонтувати. Тобто, потрібно було купити 20 самокатів, а гроші, які з 15, потрібно було купити запасні запчасті. Наступного року, навесні, Валерій Воротінцев планує розширити парк електросамокатів мінімум до 100. Восени – відкрити першу кав'ярню у Хмельницькому. Олена Коновалова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.
За Хмельницьку область на чемпіонаті Європи з легкої атлетики виступить єдина Марина Бех-Романчук. Склад національної збірної оприлюднила на офіційному сайті Федерація легкої атлетики України. До команди увійшли 54 спортсмени, 28 чоловіків і 26 жінок. Хмельничанка Марина Бех-Романчук виступить у двох дисциплінах – стрибках у довжину і потрійному стрибку. На стрибках у довжину легкоатлетка спеціалізується від початку спортивної кар'єри і має в скарбниці медалі світового і європейського зразків. Потрійний стрибок на міжнародній арені Марина Бех-Романчук вперше виконала в цьому році на чемпіонаті світу з легкої атлетики в приміщенні в Белграді. Там стала другою з результатом 14,74 метра, поступившись олімпійській чемпіонці з Венесуели Юлімар Рохас. Чемпіонат Європи з легкої атлетики розпочнеться 15 серпня в Мюнхені в рамках континентального мультичемпіонату. Як розповів тренер Марини Бех-Романчук Вадим Крушинський, до нього хмельницька легкоатлетка готувалася на олімпійській базі під Берліном. Тренувалася за спеціальною схемою, шліфувала розбіг, виконувала швидкісно-силові вправи. Вадим Крушинський зазначив, на легкі стрибки він із вихованкою не розраховує через високу конкуренцію. Єдиним представником від Хмельницької області в складі збірної України на чемпіонаті світу з ММА в Об'єднаних Арабських Еміратах стане 17-річний хмельничанин Максим Селіщев, розповів його тренер Дмитро Павлюк. Каже, займається з ним 6 років. Хлопець старанний, відмінник. Минулого року в Португалії здобув титул чемпіона світу з ММА і є одним із перших номерів у складі національної збірної. Цього року, каже Дмитро Павлюк, вихованець планує повторити успіх і знову підняти український прапор на світовій арені. Конкуренція обіцяє бути високою. За першість поборються спортсмени з 40 країн світу. До чемпіонату Максим Селіщев готується в посиленому режимі. Для такого рівня спортсменів не завжди має бути режим, має бути графік, і має бути монтажність фізична, сила підготовка, і має бути витривалість, кардіопідготовка, ну і технічна підготовка, це також обов'язково є. Так як ми маємо, у нас зараз мані проводяться в октагоні, це восьмикутник, а саморобота в октагоні – це робота біля сітки, це робота в центрі октагона, це робота, скажімо так, в парі з іншими, з різними партнерами. Після чемпіонату світу з ММА у Максима Селіщева заплановані навчально-тренувальні збори з панкратіону і греплінгу, де він готуватиметься до чемпіонату України. Здобуття першості в національних змаганнях забезпечить спортсмену участь у світовому старті. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.